питання перше до вас. От 23-й рік Аврора відкрила 500 магазинів. Це в 5 разів більше, ніж рік перед тим. І стала переможцем Forbes Україна в номінації «Прорив року». Поділіться, як вам це вдалося? Так, ну, по-перше, хочу сказати, що це 500 у нас було в плані. По факту ми зробили там близько 460, але разом з цим ми також робили реконструкцію, тому ми у себе по внутрішньому вважаємо, що ми цей план виконали. І він якби є все-таки амбіційним і досягнутим одночасно. Як нам це вдалося? Тут, я думаю, що відповідь вона криється не лише в результатах того, чи в діях, які ми робили саме в минулому році. Це все ж таки наслідок фундаменту, який ми вкладали багато років до цього. І саме в 23-му співпало там декілька факторів, які нам допомогли прискоритися. Тобто, з одної сторони, в управлінському і операційному сенсі у нас були такі спроможності, щоб прискоритися. Разом з цим ми і переглянули цей план на початку минулого року в бік збільшення, саме тому, що побачили, що на ринку відкриваються можливості по нерухомості, яких раніше ми не зустрічали. Безпосередньо, наприклад, в Києві раніше не було такої доступності приміщень, як в минулому році. Вони, причому для нас, напевно, рекордним був з точки зору Києва лютий минулого року. Тоді, якщо пам'ятаєте, були такі страхи, що буде напад з боку Білорусі, такий прямо штурм Києва, і всі перейшли в режим, не знаю, чи паніки, чи вичікування, і ми навпаки в це не вірили, і тому у нас, нам було легше. Тобто на ринку, я не можу сказати, що тільки ми були, напевно, хтось іще відкривався, але точно, що ніколи в житті ми так багато в Києві не могли відкрити магазинів, як 23 магазини в одному тільки в Києві за місяць. От. Але ну, я хочу ще раз підкреслити, все-таки це було просто наслідком того, що ми до цього суттєво і гарно підготувалися. І ну, готувалися весь попередній період. Ну, так. Дякую. І, Лев, тоді, от сьогодні вже неодноразово зі спікерами обговорювали питання, от падіння попиту, скорочення там кадрів кваліфікованих. А судячи з вашої ситуації, так це виглядає, що ви до цього відношення взагалі не маєте, враховуючи, скільки магазинів відкриваєте, як розвиваєтесь. Тому, якщо можна, ваш коментар, як вам вдалося так швидко адаптуватись? І, може, якась стратегія там роботи з асортиментом, на що робите акцент? Взагалі, якісь аспекти, може, роботи з персоналом вашим? Ну, по-перше, да, я думаю, що ваше ви питання так поставили, що у когось там падав попит, і відповідно, чому він у нас не зменшився. Я думаю, що логічно, що якщо у когось там якась монобрендова якась діяльність, то їм набагато складніше адаптуватися. В наших же умовах, коли в Аврорі там на рік стандартно 5-6 тисяч SKU, тобто видів товарів, і ми знаходимося в постійному, дуже активному аналізі, на що є попит, на що немає, то відповідно ми швидко і адаптуємося. І знову ж таки, я не можу сказати, що ми швидко адаптувалися саме в 23-му році. Тобто це наша постійна робота. І відповідно попит, він в чомусь змінюється, і ми дуже швидко просто його під нього підлаштовуємося. І в цьому є фішка, ну, одна із фішок Аврори, що у нас там дуже часто оновлюється асортимент. Прямо не просто дуже часто, а постійно. Тобто це постійний процес якоїсь ротації, щось нове там з'являється. Відповідно, ми бачимо
на що є попит, на що немає. І ви задали питання, як саме ми це робимо, то це постійні тести, постійні помилки. І отже, ми клієнти своїми покупками нам чітко говорять, це нам потрібно, а це не потрібно. От. Ну, тому, відповідно, ми дуже швидко адаптовуємося. Ну, настільки швидко, настільки це технологічно можливо взагалі. Дякую. І тоді, виходячи з цього, ще тоді одне запитання. От такий швидкий розвиток, ваша адаптація, яку ви там описали, вона ж потребує значної кількості персоналу. От як ви закриваєте вакансії? Може, свій підхід якийсь є особливий? Ну, безумовно, у нас є якийсь особливий свій підхід, але його можна характеризувати деякими такими концептуально наступними речами. З точки зору базового, там, наприклад, заробітної плати, що таким гігієнічною вимогою є, у нас є принцип, що ми завжди платимо середню зарплату по ринку плюс 10%. Тобто це там всього стосується, і відповідно працівник, коли до нас приходить і отримує цю інформацію, він знає, що як сьогодні, ну, це у нас робота не, скажімо, не суперзіркова з точки зору зарплати, але вона завжди буде вищою за середню на ринку. Як сьогодні, так і через рік. Тобто це от по фінансам такий підхід. Але, як впевнений і ви в університеті, знаєте, що зарплата, вона мотивує дуже слабо, тобто чи частково, і чим вищий рівень працівника, тим цей фактор він відходить на другий план, хоча не може також не впливати. І тут уже інші речі, що це те, що ми всередині компанії пропонуємо працівникам як якісь особливості. І в цьому плані ми саме, скажімо, спеціалізуємося на тому, що даємо можливість працівникам проявити ініціативу всередині компанії, і це, по крайній мірі, наш офіс центральний знаходиться в Полтаві, і тут на нашому такому ринку персоналу практично скажімо, цю пропозицію, яку ми даємо ринку працівників в місті Полтава, вона, на нашу думку, найкраща, де працівники можуть себе реалізувати. Я думаю, що ці дві комбінації, вони дозволяють відносно гарно забезпечувати себе кадрами. Тобто саме по такому По центральним нашим базовим регіонам ми не маємо проблем з персоналом. Дякую. І тоді ще одне питання. От ваш погляд як представника крупного бізнесу, тим більше так цікаво писали роботу з персоналом. Як вважаєте, з позиції держави, що б держава могла зробити, щоб якось вдосконалити, може, кадрову політику, якось підтримати населення? Я трошки не зрозумів питання, саме в чому держава могла б... Могла підтримати в аспекті, може, забезпечення персоналу, може, якісь сумісні проекти з бізнесом, може, в такому аспекті. Ну, я б не сказав, що я там прям лібертаріанець, але я думаю, що державі краще не займатися такими речами, тому що вона б це зробила не так якісно, як би це робив бізнес. Відповідно, що держава могла б робити, це забезпечувати насправді справедливі умови на ринку для всіх гравців, щоб не було якихось легальних чи нелегальних преференцій для когось, не було безпричинного або навіть висосано з пальця тиску на бізнес. І от і речі являються набагато важливішими. А що стосується розвитку персоналу, то
Бізнес, він сам активно в це інвестує. Багато хто там починає співпрацювати як з університетами, так і з школами, і з різних форм, в різних формах знаходить потенційних працівників, на яких можна робити ставку, яких можна навчати, інвестувати в них. І це виходить, ну, набагато краще, ніж би це робила держава. Дуже цікаво сказав, якраз перейшли на аспект навчання, що бізнес може набагато краще це робити. І от в зв'язку з цим запитання, от що восени в міжнародній бізнес-школі ви презентували книгу з економіки. Тому питання цікаво, от про що саме ця книга, чим вас, що було, що спонукало вас її написати, поділіться, будь ласка. Так от саме це якраз і цей приклад, що нам потрапила на очі ця книга, яка написана в Латвії, і книга по економіці для 8-9 класів. І вона саме дуже якісно такі базові економічні знання описує. Причому до такої міри якісно, що на конкурсі в Англії зайняла перше місце в світі за наглядністю як підручник. Відповідно, ми побачили, що це те, що було б корисно закласти в дуже широкий там загал в школах, і почали спонсорувати, задіяли, по-перше, багато інших бізнесів, домовилися з обласною владою, це я говорю про Полтавську область, і запропонували школам, щоб вони ввели у себе факультативно цей предмет економіки, тому що він у них там може бути на вибір. І таким чином ми від бізнесу проспонсорували самі книги, також ми призовий фонд спонсоруємо для учасників олімпіад по наслідкам навчання. І таким чином ми вже зараз інвестуємо в те, щоб школярі зацікавилися предметом економіки, бачили взаємозв'язки економічні, і можливо, хтось би із них міг в широкому спектрі вже майбутніх професій собі сформувати щось на майбутнє. Дякую. І тоді, враховуючи тематику основну, і бізнес, і освітня діяльність, і навчання, от ваше побажання як підсумок підприємцям, студентам на цей рік? Моє побажання, я б його виразив такою, знаєте, є така концепція про він-він, тобто виграв-виграв. Це як результати стратегії, що можна вести переговори чи співпрацювати так, щоб якийсь твій партнер, щоб ти вигравав, коли твій партнер втрачає, і або ви оба втрачаєте. Я сторонник того, що треба будувати так взаємини в будь-якому напрямку, як принцип життя, тому щоб будувати їх так, щоб від цих взаємин всі вигравали. І тоді ми будемо такі вигравати на рівні компаній, регіонів і як країна. Таке в мене побажання. Дуже дякую за ваше побажання, і від себе бажаємо вам розвитку вашої компанії, масштабування, подальшої адаптації, а книгу, про яку ви казали, будемо всім рекомендувати. Дякуємо вам. Дякую. І дякую за запрошення. Дякую.